це їхня один з головних інструментів чи зброї в їхньому арсеналі пропаганди. І вони цей міф, ці наративи імперські не сьогодні, не вчора вигадали, вони їх експлуатують понад 100 років. Знов таки, історія 1917 року, вона не така далека, це час, коли існувала не тільки там газети, там книжки, загальна якась грамотність, але вже і радіо був, да, там і телеграф, тобто ми можемо прослідкувати, як та сама, да, там імперська Московія, ну тоді з центром в Санкт-Петербурзі, розповідала, що Росія має, должна бути єдина і неділіма, що нет ніякої Фінляндії, України, Польщі, та ісконно русської території, те саме про Балтію вони говорили. І, на жаль, да, коли була Паризька мирна конференція, то і представники Великої Британії, ну тоді прем'єр-міністром був Ллойд Джонсон, і особливо Франції Клемансо, і навіть Сполучених Штатів Вудро Вільсон, хоча який був достатньо прогресивним і був скажімо, промоутером ключовим там відновлення незалежності і державності Вірменії, вони на це купилися і боролися за те, щоб зберегти Російську імперію, підтримували Юденича, Денікіна, Колчака, да, Чорносотенців, готові були вступити навіть в переговори з комуністами, з більшовиками, які так само просували, по суті, цей наратив Єдиної Росії, але коли їм стало вже погано на фронтах, є так звана місія Булита в 19-му році, якщо мені пам'ять не зраджує, Вудро Вільсон відрядив майбутнього посла, до речі, в Радянському Союзі, для обговорення ситуації і якихось мирних переговорів на території колишньої Російської імперії. І Ленін погодився, оскільки тоді большевики програвали на всіх фронтах, що Російська імперія буде розділена на 23 держави. Ось, але ситуація змінилась, там багато внутрішніх факторів, і це не віддалось зробити. Але, ну, по суті, весь вільний світ вже тоді хворів на ці наративи. Те саме ми прекрасно бачили в 91-му році, в кінці 80-х, коли ніхто, да, там, починаючи від спецслужб там, профільних, да, там, ЦРУ, МІ-6, закінчуючи президентом Сполучених Штатів, не хотів розпаду Радянського Союзу. Всіх влаштовувала така собі денсіопіонізація Радянського Союзу, да, тобто економічне відкриття, там трошки послабити цей авторитарний режим, але залишити політично його в межах однієї держави з одним політбюро, з яким вже звикли протягом останніх 70 років американці, європейці, британці взаємодіяти, бо це прогнозовано, бо це просто, і всі прекрасно знають про цю chicken speech Буша за місяць, да, навіть менше ніж місяць, якщо не помиляюсь, це було 1 чи 2 серпня 1991 року, коли він розповідав, що Україні не треба незалежність, що про це говорять націоналісти, бла-бла-бла. І ми потім бачили ХКЧП і 24 серпня в Україні. І це далі працює. Насправді... Пане Олеже, і ще він казав, що український націоналізм якийсь пещерний. Український націоналізм, ні расизм, не імперіалізм, не злочини радянського режиму загрожують світу, а український націоналізм, він про нього ще казав. І так вони в 90-х роках західні партнери врятували Росію буквально, да, там, політично, економічно, інвестиціями, підтримкою, визнанням, закрили очі на, по суті, війну Росії проти незалежної держави Ічкерії, так, якою була, яку Росія навіть сама, Російська Федерація, визнала по Хасавюрським домовленостям. Її закрили очі на першу і на другу чеченську, і на акти геноциду, які відбувалися на території незалежної держави. І взяли Росію в G7, тобто зробили з цього G8, хоча, наприклад, незважаючи на набагато ближчу економічну співпрацю, на набагато більші інвестиції, Китай не запрошували в G7, його ніколи не було, да, там, в G8 чи в G9. Не запрошували туди інші країни, які демократизувалися з часів падіння Берлінського муру. Росію підтримували, врятували. І наше завдання зараз донести елітам, естеблішменту і людям, які приймають рішення, да, тобто як decision-makerам так званим, і opinion-лідерам, тобто лідерам суспільної думки, які впливають на цих людей, які приймають рішення, що не потрібно повторювати помилок.
не треба боятися демонтажу того, що і так природнім чином, бо ентропія існує, розпадеться. Розпад Радянського Союзу – це найкраще, що сталося світом в 20-му сторіччі. Розпад Російської так званої Федерації – це буде найкращим тим, що станеться світом в 21-му році. Адже це визначить майбутні 70 років як можливість для розвитку світу, для ліберальної і конструктивної парадигми, а не для ренесансу авторитарних режимів. Бо будь-яке збереження штучне, тим паче, цієї Московської імперії, лише сприятиме посиленню всіх інших авторитарних режимів. Тому що це все не в вакуумі знаходиться, це впливає на майбутнє Китайської Народної Республіки, на майбутнє Аятол Ірану, на майбутнє Венесуели, на майбутнє КНДР.